Пам'ятний знак загиблому українському воїну Івану Солов'єві відкриває його рідна сестра Наталія Соловей. За словами жінки, меморіальну дошку встановили у їх рідному селі Печецьке на будівлі школи, де колись навчався український захисник. Одного вечора він приїхав і каже: «Ще в мене брат є, ще молодший. Ви як хочете, я піду на війну». Я вже тоді нічого йому не казала, бо я вже знала, що це він сказав, то він таке, це вже буде. Цього тижня меморіальні дошки встановили українським героям у 3 територіальних громадах Хмельниччини. Ініціював встановлення Хмельницький районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, розповідає його представник Олександр. В Лісогринівецькій, Чорноострівській та Гвардійській територіальних громадах відкрито 10 меморіальних дошок загиблим українським героям, які загинули в російсько-українській війні. Ці дошки відкрито, ці пам'ятні знаки для того, щоб наступні покоління пам'ятали, якою ціною досягається перемога. Лісово-Гринівецький сільський голова Віталій Гралюк розповідає, встановили на території громади пам'ятні знаки ще двом військовим. Ми в цей день встановлюємо 3 пам'ятні дошки меморіальних в селі Печицькій та в селі Пашківці двом загиблим героям, які проживали в селі Пашківці, Павлу Жуку та Олександру Самофалову. Дошку було встановлено за допомогою, волонтерською допомогою. Наталія Соловей показує напис. Це ініціали їхнього дідуся Івана Солов'я на меморіалі героям-односельчанам, які загинули під час Другої світової війни. Жінка каже, її брата назвали на честь дідуся. І тут ім'я є мого дідушки, нашого дідушки. Він в 41-му, 44-му оборонив нашу землю від фашистських загарбників. А брат вже ось тепер боронить нашу землю від фашистських загарбників. Наталія Соловей розповідає, її брат загинув, захищаючи Україну у Запорізькій області. Чоловікові було 45 років, сім'ї він ще не мав. Російські військові вбили Івана Солов'я у день його народження, 13 липня. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.